офсайду. Єдине, що там могло розглядатися, офсайду у Вербича, атака Колоса. Антюхов атаці, пробиває середньої дистанції, м'яч залітає у ворота, рахунок стає 2-2. От вам і матч сьогодні. От вам і матч сьогодні, одразу після забитого м'яча. Динамо пропускає вже на 87-й хвилині. Що, знову буду переглядати ВАР? Ну, за сьогоднішніми традиціями може бути, але що переглядати? Антюх взяв гру на себе, протягнув м'яч, вдарив за меж штрафного майданчика, влучив у Миколенка. М'яч залітає у ворота. Радість звичайно.